з приходом весни усі починають готувати себе до пляжного сезону. Одні займаються в спортзалі, інші нарізають кілометри на велосипеді, а хтось, як наша ведуча, займається ранковим бігом. Сашо, як успіхи? Супер! Скільки спалила калорій? Не знаю. А пробігла скільки? Кілометр або три. Я так розумію, за пульсом ти теж не слідкуєш. А потрібно? Потрібно тобі терміново придбати фітнес-браслет. Фітнес-браслет? А що це за звір такий? Зайди в магазин комп'ютерної та цифрової техніки КТС і дізнаєшся. Там на цих звірів давно відкрите сафарі. КТС – це компанія, створена людьми для людей. Пріоритетні напрямки роботи – мобільна та комп'ютерна техніка, цікаві гаджети та аксесуари до електроніки. Мережа налічує вже 19 роздрібних магазинів по Україні та інтернет-магазин kts.ua. Добрий день. Я можу чимось вам допомогти? Доброго дня. Я б хотіла дізнатися більше про фітнес-браслети. Я просто бігаю кожного ранку і от думаю, чи потрібен мені такий гаджет? Я рахую, що звичайно потрібен. Цей пристрій допоможе вам у повсякденному житті, а для спорту, заняття спортом – це знахідка. А можна якось подивитися поближче це чудо техніки? Звичайно. У нас представлено два бренди – СМА і Xiaomi. А який з них кращий? Особисто я надаю перевагу СМА, хоча люди більше надають перевагу Xiaomi, це більш розкрученіший бренд. А можна я помірюю? Давайте мені один на одну руку, а інший на іншу. Ну нічого так, як аксесуар дуже навіть непогано. А що ж вони все-таки вміють? Їхні основні функції – це вимірювати ваші кроки, які ви проходите, може вимірювати пульс. І також є такі додаткові функції, як повідомлення показує з вашого телефону, так само вхідні виклики. Без допомоги телефону щось поміняти на ньому неможливо. А ось в щоденному використанні смартфон не дуже той потрібен. Швидко переглянути свої поточні показники можна і на екрані самого браслета. У цьому допоможе сенсорна область під дисплеєм. Всього там доступно 6 інформаційних екранів – годинник, пульс, кроки, відстань, калорії та оповіщення. Акселерометр, який використовується для крокоміра, безжалісний в своїх підрахунках. Він мало що враховує при спокійних переміщеннях по квартирі або при повільній прогулянці по вулиці. Йому потрібна серйозна активність, така як стрімка ходьба або біг. Працює гаджет до 10 днів без підзарядки. Кажете, вимірює пульс, так? Так. Давайте проведемо експеримент. В середньому пульс у людини 72 удари на хвилину. Побачимо, чи зреагує браслет на різке підвищення серцебиття. Якщо вірити трекеру, мій пульс піднявся до 94 ударів. Ну, пульсометр працює, перевірено. Взагалі це рахується багатофункціональним пристроєм. Він синхронізується з вашим телефоном і може показувати різні повідомлення, вхідні виклики. Також основні фітнес-функції в ньому – це шагомір, рахує ваші калорії спалені, відстань, яку ви проходите за день, там навіть можна за тиждень дивитись. Розумний будильник, який сам визначає, коли вам потрібно встати для того, щоб ви могли виспатись. І програмований будильник, який ви самі налаштовуєте на той час, який потрібно, щоб він вас розбудив. А як він мене будитиме? Він вібросигнал буде подавати на браслет, і ви будете його відчувати. Круто. Тобто це я буду прокидатися від вібрації? Так. Клас. Нарешті мій будильник не буде піднімати всю сім'ю о 7 ранку. У вікні повідомлень можна подивитися рівень заряду браслета, а також активувати функції віброповідомлень. З будильником ще цікавіше. Їх можна створити до 8 штук. Для кожного з них задається не лише час, а й розклад повторів по днях тижня. За час тестування SMA Band залишив про себе напрочуд позитивні враження. Так само він може вимірювати ваш режим сну. Тобто показує, скільки годин ви
проспали, і показує ваш глибокий сон. Ого, я не знала, що фітнес-браслет – це настільки крута штука. Знаєте, я собі все-таки візьму один. Якому надаєте перевагу? Напевно, я все-таки оберу СМА. Чудовий вибір, запаковуємо. Так. Отже, Саша обрала CMA фітнес-браслет. Що ж, непоганий вибір. Найчастіше дану марку називають СМА, хоча правильною назвою буде SMA. Виготовлений браслет з міцного та практичного матеріалу та доповнений міцною застіпкою. Оснащений OLED-екраном, де відображається інформація в залежності від потреб. Браслет має захист за стандартом IP65, тобто ви можете не хвилюватися, якщо на нього потрапить кілька крапель води під час миття рук чи пробіжки під дощем. Дякую. Будь ласка. Знаєте, якщо я вже роблю спортивні обновки, мені треба бездротові навушники. І павербенк. Ось, тримайте. Ви вирішили серйозно підготуватися до спортивної весни? Саме так. Тим більше, звідси просто нереально вийти з однією покупкою. Ну що ж, тепер я у все озброєні. А найголовніше, у мене є фітнес-браслет, який допоможе мені слідкувати за своїми успіхами і тренуватися більш ефективно. З вами була програма «Школа майстрів». Па-па. А я на тренування.